Нове ремесло днями опановували слухачі університету третього віку. Майстер-клас з грецької вишивки провела відома майстриня Олена Ласько. Їй вдалося евакуюватись і вивезти свої роботи з Донеччини. Після навчання рукоділлю учасники заходу ознайомились із творіннями пані Олени. У її витворах 40-річний досвід життя з греками. 40 років Олена Ласько прожила серед греків. За цей час майстрині вдалося заглибитися у їхню культуру та вивчити все про грецьку вишивку. Вона змогла вивести свої роботи вишивки. Олена Михайлівна Ласько, вона представниця греків Придніпров'я, і тому вона представляє свої роботи саме автентичні греків Придніпров'я. Ми врахували, що це буде цікаво для наших відвідувачів. Дивлячись на грецьку вишивку, каже майстриня, можна читати цілі історії. Кожен елемент на тканині – це своєрідний символ. Зачасту колір ниток обирається блакитних відтінків – моря, неба, а значить волі та свободи. Жінка в грецькій сім'ї була не дуже в почуті, але як вона брала зіголку або за верстат сідала, все. Вона могла сказати все, що вона думає. Минуле, оце звідси, минуле, сучасне і майбутнє. Кожна жінка вибирала собі сюжети такі, які подобалися їй. На майстер-клас завітало 15 учасників. Хоч і навчались вишивці, та були і співи. Дівчина вишивала, чорну і червону нитку брала. Для більшості це ремесло нове. Та кожен старався якнайкраще зобразити на матерії свою історію. Мені дуже було цікаво. Я в дитинстві колись, дуже давно, вишивала. І сьогодні тут незвичайний такий захід, і ось Олена Михайлівна, вона нам розказала дуже інтересні такі незвичайні вишивки, я про них не знала. Я вперше столкнулася з грецькою вишивкою, я вчилася петриківською розписью, рисувала. У мене батько, він був татарин, і він говорив: «Доню, треба все время вчитися. Скільки би ти не жила, ти повинна чомусь вчитися». І я оце вчусь. Вчитись ніколи не пізно. Чи то у 20, чи то у 60. Для людей поважного віку з цікавим дозвіллям допомагають в університеті третього віку. Щоб долучитись, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».